І спортивно, і весело. Восьма Ужгородська регата з успіхом промчала майже повноводним уже. Саме так в обласному центрі відзначили День флоту України. На старт вийшло 25 плавзасобів. Переможці визначали у 4 номінаціях. Ну а хто гріб, штовхав, вплив і веселив містян, більше знають наші кореспонденти. Мокрий Татош як привид із середньовіччя. На борту кораблика справжні лицарі – хранителі історії. Зібрана з дуже автентичних середньовічних матеріалів, все підтверджено. Череп, наприклад, належав коня, який належав князю Лаборцю, зроблений з шкіри змії, якого вбив Корятович. Щити – це автентичні лицарі, автентичні щити найкращих лицарів Угорського королівства. Хтось брав оригінальністю, хтось соціальним спрямуванням, хтось швидкістю. А от учасникам зі Сваляви допомогла подолати дистанцію родинна згуртованість. Ми сім'я, сімейний дух. Тато нас вчив, ми багато спускалися по гірських річках. Спекотно, повноводно, людно та емоційно. Це усе про цьогорічну Ужгородську регату. Наймасштабніша та найочікуваніша подія липня зібрала рекордну кількість учасників та глядачів. На старті зареєструвалися 25 команд. Переможці вибирали у 4 номінаціях – найшвидший, найоригінальніший плавзасіб, найшвидше судно серед саморобних та найчисельніший екіпаж. Ужгородський замок найшвидше із саморобних плавзасобів дістався фінішу. До речі, кермував ним особисто міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. Анця Кушницька, а найчисельніший екіпаж дракону складався з 35 учасників. Перемогу у номінації «Летючий голландець» здобув Тату Груп. Помогло побідіть, в принципі, тренувалися. Неділю назад ходили на потіся 27 кілометрів, з цією доскою пройшов, попробував, розумієш, що тут менше, так що треба тренуватися. Організатори кажуть, восьма регата повністю виправдала мету заходу. Ну, власне, мета не міняється ніколи, показати, що Ужгород має свою річку. Річка ніколи не задіяна в жодному фестивалі, крім цього. Було 9 районів – закарпатських, і Свалявський, і Рахівський, і Тячівський, і Мукачево. Відповідно, рекламує свою зону, рекламує те, що в Закарпатті слабо розвивається, адже є гори, і в той же час не дуже використовується водний туризм. А ми показуємо, що є різні види водних транспортів. Після запливу адмірал та контрадмірал Закарпатського флоту посвятили всіх учасників у моряки, а переможців у номінаціях нагородили подарунками. Наступного року організатори очікують ще більших масштабів фестивалю та ще цікавіших ідей.